На 10 січня в стані ворога, навіть в офіцерських, елітних, як це кажуть, у них колах. Тому що прекрасно знаємо, що з початку широкомасштабного вторгнення в Україну найбільші проблеми, які відчувала Росня, це раз на фронті, а друге – це в особовому керівному складі. І загалом вже починаючи з 24 лютого, мінімум 10 високопоставлених генералів були на ротації в Росії, тому що вони не справлялися з поставленим перед ними задачами. І одним з таких найбільш невдалих генералів – це, звісно ж, є Олександр Лапін. Зараз ми вам продемонструємо його фотографії. Суть в чому, що Олександр Лапін – це той генерал, який керував військами Русні, тобто центром. Ось це він. Війська центр. І я вам нагадаю, що його стріском було звільнено. Чому його було звільнено? Тому що 29 жовтня його посунули з цієї посади. Адже він – той генерал, який просто таки стріском провалив, не програв, не поступився, а провалив і просто таки соромом був прогнаний з Харківського напрямку. Я нагадаю, що на початку вересня наші Збройні сили України дуже, не побоюсь цього слова, феєрично прогнали окупантам з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Балаклія, Ізюм, потім Лиман. За пару днів просто тікали окупанти з цього напрямку. Як факт того підтвердження, що вони тікали, вони полишали дуже велику кількість техніки, і ми отримали так званий російський ленд-ліз. Так от, цей Олександр Лапін був відсторонений, але що ж на 10 січня в нас є інформація, що його перепризначили, і він тепер буде керувати сухопутними військами Ерефії. Це повідомляє їхнє видання РБК, в них там є джерела Міноборони. Вони навіть повідомляють, що вже півтора місяці як Лапін виконує свої нові зобов'язання. Що ж це виходить? Що ти провалюєш свою частину фронту, а тебе перезначають на ще кращу позицію, аби ти провалював весь фронт. Ну, от у нас є фотографія, власне, Лапіна з сином, де він йому тисне руку. Це теж частина цього сюру. Адже це от Лапін, свого Дініску Лапіна, нагороджує, знаєте, за що? За те, що він феєрично звільнив Сумщину, але ми прекрасно розуміємо, що нікого вони там нічого не звільняли. Вони, звісно, зайшли з початку лютого, а потім вийшли. Їх прогнали. Їх вийшли, так. Треба розуміти, наскільки це от є сукупність, такий клубок сюру. Тобто Олександр Лапін, який провалив частину фронту північно-східного, зараз отримує посаду ще кращу. Я вам нагадаю, що, власне, тут є велике і протистояння, тому що, якщо ви пригадаєте, Міноборони завжди критикував Кадирова і Пригожин, в першу чергу Кадиров, і саме цього Лапіна безбожно топив Кадиров, розказував, як він не здара, як він не вміє воювати і як він взагалі не вміє виконувати будь-які поставлені задачі перед ним. І що ми бачимо? Тепер Лапін отримує топову посаду. Що це може означати? Те, що ми неодноразово проговорювали з експертами, що бракує дефіцит офіцерського складу в Росії. Тому ми бачимо, навіть ті, хто з тріском не виконують завдання, отримують знову посади. І навіть не посади рівня попереднього, а взагалі ще вищі. Ну, тут варто нагадати також, що ось цей конфлікт, який виник між Кадировим, Пригожиним і Міноборони, він дуже швидко поширився на російських мілітарі-блогерів, і всі докупи Лапіна називали бездарем, так? Дуже сильно критикували, спихнули на нього здачу Лиману, прорив українських військових на іншій ділянці. Розповідали про те, що його треба там не тільки відсторонити, а зробити з ним щось погане, наприклад. Але, знаєш, мені тепер видається, чи не може це бути такий хитрий план росіян. От дивися, не можуть вони, в принципі, досягнути якихось значних успіхів. Значить, треба відступати. А вони ж не можуть просто так вийти із території України. Значить, їм треба щось придумати для того, аби був черговий жест доброї волі. Вони ставлять Лапіна, він провалює всю їхню цю так звану нещасну спецоперацію. І вони говорять, Лапін винен, Лапін винен. Якщо би за 6 часов, а Лапін все взяв і зіпсував. І все. І йому добре, бо його відновили на посаді. І вони з якимось там лицем збереженим, чи що Європа там мала їм робити, повертаються назад на свої території. Ну, але загалом, слухайте, якщо говорити, підсумовувати про Лапіна, ну, це дуже і дуже дивна річ, тому що якщо в тебе є вже в твоєму резюме, портфоліо, те, що ти
не втримав величезні важливі території, які ви окупували. Чи варто взагалі піднімати з дна це прізвище, тому що з ним асоціація ж негативна, так? Ти маєш невдачі. Очевидно, що є в них проблеми. Лише нагадаю, що активно, я вам кажу, що Кадиров його дуже топив. І от є в Кадирова такий телеканал свій, Грозний, де вони розповідають, яка Чечня сильна при Кадирові. Так от, власне, нон-стоп на цьому каналі Грозний постійно розповідали, який Лапін не здара.